туди-сюди. А? Та будь ласка. Що, мужикам пишеш знову? Який там в тебе пароль? Перевіряй. Ну що? Пароль дай мені. Безполезно. Тому що у мене є маленький блакитний помічник, який зберігає всі мої паролі. Тобто, коли я тебе зараз задушу, всі ці паролі будуть моїми. Всі ці паролі залишаться все одно в ньому. Зараз і подивимося. Ломали доступ к социальной сети. Мне украли деньги с банковской карточки. Сначала сняли 15 фунтов, потом 50 фунтов. Это когда сняли 600 фунтов билеты на самолет. Вот, и позвонил в банк. Ніколи не знаєш, де втратиш, де знайдеш. Прикрадіжка як поштовх до бізнес-ідеї. Допустим, пароль із 5 символів можна підібрати там за там 15-20, ну, залежить від мощності того комп'ютера, який підбирає пароль. Пароль, який вже 10 символів, можна підібрати там за там 6-10 часов. Знайомтесь, це Олег Науменко. Захист інформації – його робота. Він разом з командою створив пристрій, який надійно збереже усі ваші таємниці. Важко уявити, але це справжній ключ майбутнього. Він здатен запам'ятовувати до тисячі ваших особистих паролів та навіть замінити ключ від будинку. І все це – українська розробка. Насправді схема дуже проста. Складається з центрального процесора, бузера, який видає звук, кнопки, світлодіода для індикації та батарейки. Також ми додали RFID-модуль, який дозволяє відкривати домофони, двері. Плата дуже проста загалом. Основне – це її програмне програмування, да, програмування і що, ну, що можна з нею робити програмним чином. Щоб брелок запрацював, його достатньо з'єднати за допомогою захищеного Bluetooth-з'єднання зі смартфоном. Встановити мобільний додаток, пройти реєстрацію, а далі всі ваші паролі зберігаються вже у ключі. Наш брелок розблокує ваш комп'ютер і заходить в ваш робочий аккаунт. Ви працюєте, як тільки ви виходите з робочого місця, забираєте ключі, і комп'ютер блокується. Ваш ключ буде буквально впізнавати вас по очах. Треба тримати поближе. Все, після цього ніхто другий не може використовуватися ні вашим ключом, ні вашим телефоном. Над ключом майбутнього почали працювати 3 роки тому. На зразок витратили приблизно 15 тисяч доларів власних заощаджень. Далі гроші збирали всім світом. Через сайт, де будь-хто може підтримати цікавий проєкт власними грошима. На Indiegogo ми зібрали гроші. Вот, мы собрали 42 тысячи долларов. Вот, нам хватило, чтобы запустить производство. У нас уже был рабочий продукт, уже был рабочий прототип. Надо было только собрать заказ и, по сути, произвести продукт. Український ключ від всіх дверей виготовляють в Китаї. Там же його сертифікують та відправляють по дилерах. Сьогодні ми вже произвели і відгрузили більше 2,5 тисяч устройств, з яких продано вже порядка 500. Це в Україні і в Германії, поки в 2 странах. Наступний етап – підкорення американського ринку. Цього року розумний ключ презентували на міжнародній виставці електроніки в Лас-Вегасі. Ми отримали дуже багато контактів практично від всіх відомих автопроизводителей – BMW, Volkswagen, Renault, Nissan, які прийшли до нас на стенд і заінтересувалися нашим устройством для безключового доступу до автомобіля. Тобто ми можемо пропонувати більш високий рівень безпечності для вирішення цієї задачі, ніж є зараз. Незабаром комп'ютери будуть знати про нас більше, ніж найближчі родичі. І єдине, що охороняє цю інформацію – пароль. Тож краще зберігайте його надійніше. Рома, як відбувається сертифікація подобних стартапів? Нашим же сертифікатам не довіряють ні в Європі, ні в Штатах, наскільки я розумію. Большая боль – сертифікація обладнання. В Китаї є центр сертификации. Почему иногда в Китае удобно производить? Пару недель, и для Европы, для Америки, для нужных стран ты, ну, проходишь либо не проходишь сертификацию. Почему удобно делать сертификацию в Украине? Она стоит дешево. Можно проверить, насколько продукт в принципе сертифицируем. Да, то есть можно сэкономить очень много денег, проверить, насколько продукт пригодный для сертификации там, в Европе, в Америке или в Китае. Вопрос всегда такой. Допустим, у меня есть идея. А, куда с ней идти? И Б, как сделать так, чтобы ее не украли? Есть, например, конкурсы в политическом институте. Есть Сикорский челлендж, в Днепропетровске, я знаю, есть Вернадский челлендж. Ром, все же, как вот попадают в Америку ребята вот с этими идеями? Кто сюда должен привезти?
вас должен кто-то поверить, это первое. Это некоторая сторона, ну, да, в данном случае инвестора, у которого есть не один стартап, а там множество стартапов, множество проектов, которые находятся на разных этапах. Следующий инвестор, ну, в Америке или в Европе, он будет понимать, что это правильный стартап, который по инструкции делает, да, целенаправленные действия направлены на то, чтобы максимально быстро построить компанию. Если говорить в Америке, об Америке, это скорость. Це і є стартапом, якщо все відбувається в короткий термін. Да, если два года ты не построил историю и не выстроил взаимоотношения, ну, в общем, не вырос как стартап до некоторого бизнеса. А в рожевому эквиваленте є якась оцінка, щоб розуміти, ага, це був стартап, а це просто невдалий підприємницький досвід. В Америке есть определенные лимиты, там, 1 миллион долларов оборот. Если у вас есть 1 миллион долларов оборот, значит, вас готовы проинвестировать там 500 тысяч долларов по некоторой новой оценке. Сейчас достаточно четко привязывается, какой оборот, как, насколько быстро этот оборот достигается и, в общем-то, на каком этапе находится компания. И вот этот поэтапный, ну, скажем так, многоходовка такая, да, она возможна только при правильном подходе. То есть, и правильные инвесторы, умные деньги, так называемые, должны появляться на пути этого стартапа. Выходом может быть либо продать, слиться с большой какой-то компанией, стать частью, либо вы как основатель можете построить очень большую компанию, тогда уже вы будете покупать другие стартапы.